друзі, в ефірі програма TV Travel. Сьогодні ми знаходимося у корабельному районі міста Миколаєва. Нас вітає школа номер 29, у якій відбувається захід, який організовує школа вихідного дня «Країна майбутнього 2.0». Що ж це за захід та що тут відбувається, побачимо далі. Залишайтесь з нами! Попри те, що сьогодні вихідний день, учні 29-ї школи поспішають до навчального закладу. Тут сьогодні вони будуть навчатися у незвичній школі вихідного дня. Цей проєкт тільки набирає обертів та поступово втілюється у життя. На території школи ми вже бачимо пожежну машину, та пожежі не видно. А в самій школі серйозна підготовка до заходу. Рятівники Державної служби з надзвичайних ситуацій готують технічні засоби та приладдя. Про їх призначення ми почуємо пізніше. Одразу видно, що вони поставились до цього серйозно та відповідально. Звукорежисер перевіряє та налаштовує звук, встановлений мультимедійний екран. У холі школи зібралось чимало людей, а саме учні школи, разом з ними їх батьки та вчителі. Здається, все готово до початку. Педагог-організатор розпочинає урочисту частину. В цьому році нам дуже сподобалось такий новий, цікавий і саме необхідний проєкт. Це школа вихідного дня «Країна майбутнього 2.0». Засновниками взагалі цього проєкту, можна сказати, батьками проєкту, це Панаскун Антоніна Іванівна і Сергій Миколаєвич. І Гусінів Сергій Миколаєвич. Поплодуйте, будь ласка, вони... А тепер до слова запрошуються люди, без яких цей захід не відбувся б, засновникам школи вихідного дня. Я радий представити вам нашу школу вихідного дня, який буде надавати вам усі ті новітні потрібні знання, які вам знадобляться в дорослому житті, які знадобляться вам просто поза цією школою. Тому що те, що ми даємо, воно потрібно, воно сучасне. І воно буде викладатися в тій доступній для вас формі, щоб ви одразу зрозуміли, вас подобається. Я хочу подякувати всім, хто прийшов, тому що дійсно наш проєкт хоч розповідає вам ту інформацію, яка потрібна вам кожного дня. Ініціатива козацької громади з радістю підтримана адміністрацією школи. Всіх дітей, батьків, щоб вам було цікаво, а саме головне – корисно проводити свій вільний час. А я бачу, що рятівники вже готові розказати нам про приладдя, яке вони з собою привезли. Сьогодні розкажемо приспособлення і всякі необхідні нам речі, які ми використовуємо непосередньо, в принципі, ежедневно, або дуже часто, з чим ми сталкуємося і непосередньо працюємо. Це у нас спеціальна бензопіла, которая у нас используется для распиливания деревьев. То есть, когда сильные ветра и ломаются деревья, мы используем такую бензопилу для того, чтобы их распиливать. Данная машинка идет с диском. Она идет электрическая, она подключается к сети. Ибо у нас также есть удлинитель, который там, если нам надо где-то проложить эту линию, то мы можем с помощью нее распиливать всякие, тут есть специальные вот эти диски, они как для металла, так там для бетона. То есть если нам надо вот открыть гараж или срезать, допустим, какие-то петли, чтобы попасть в дверь, если закрыта дверь, там какой-то пожар, нету хозяевов, не могут открыть с помощью данной турбинки, мы можем срезать петли и снять дверь, то есть для того, чтобы мы попали в эту квартиру. Потом вот этот данный аппарат мы одеваем, когда много дыма в квартире или в каком-то ином помещении. Он одевается, здесь идет также потом маска мы одеваем. И одеваем, здесь вот открывается кабинка, для того, чтобы мы могли дышать и очень много дыма. Так, чтобы вам было более понятно. З неймовірною зацікавленістю присутні задавали бійцям питання. Наприклад, за який час вони збираються на виклик? Які надзвичайні випадки найпоширеніші у корабельному районі? Як застерігатись від біди? І на все це отримали достойні відповіді. А далі нам запропонували переглянути інформаційний ролик, у якому детально було показано, чим займаються рятувальники.
Після цього ми всі хутко згуртувались та вийшли на подвір'я школи, де нас вже чекав повністю споряджений рятувальний автомобіль. І сьогодні у нас є змога на власні очі побачити засоби, якими він укомплектований. Дітлахам дуже сподобалась ця машина спеціального призначення. Вони фотографувались біля неї та мали можливість відчути себе у ролі водія, сидячи за кермом. А я теж не гаяла часу та зробила селфі. Привіт! Ну що, як тобі в ролі водія? Дуже добре. Добре, подобається? Так. Хочеш стати пожежним? Так. Так? А що тобі подобається? Те, що можна спасати людей та можна визволяти їх з огню. Після цього ми отримали листівки, у яких були зазначені правила безпеки у зимову пору року. Також рекомендації щодо безпечного встановлення новорічної ялинки. Та вже зараз можемо зробити певні висновки. Сьогодні співробітниками Державної служби України надзвичайної ситуації в рамках вихідного дня було проведено захід, спрямований на доведення правил пожежної безпеки. Показали наявну техніку, яка знаходиться на озброєнні чергової частини, довели правила поведінки під час новорічних свят, були роздані листівки з правилами під час поведінки в різних ситуаціях, які можуть загрожувати життю людей. Сьогодні в нас буде відбуватись дуже цікава та насичена програма. І в мене вже є ось такий путівник, де ми можемо побачити, в якому класі відбувається якийсь майстер-клас. І ось ми завітаємо до першого класу. Тут в нас проходить майстер-клас з дітьми-волонтерами. Цікаво, що ж вони там будуть робити? Ходімо, подивимось. Доброго дня. Доброго дня. Розкажіть, що у вас тут відбувається? У нас сьогодні відбувається такий проект масштабний «Діти-волонтери» в рамках школи майбутнього. Школи вихідного дня «Країна майбутнього». Ми займаємося такою доброю справою. Діти дарують нашим хлопцям малюнки. Є ще один кабінет, де в нас будуть майстрині, роблять поробки. І будемо теж дарувати нашим хлопцям. Це діти-волонтери. Богданчику, розкажи, що ти зараз малюєш і для кого? Я малюю зараз малюнок для воєнослужбовців, щоб підтримати їх в АТО. І що ти хочеш сказати цим малюнком? Я хочу їм святкового Нового року подарувати. Кольоровими фарбами діти малюють листівки з найщирішими побажаннями воїнам АТО. Тематика різна. Хтось малює мирне життя, сповнене домашнім теплом та спокоєм. А для когось важливим є поділитися святковим настроєм, намалювавши святкову новорічну листівку, зобразивши на ній ялинку та іграшки. Попри свій юний вік, вони розуміють, що таке війна, і сподіваються на те, що їх малюнки обов'язково зігріють серця наших захисників та наблизять мить, коли скінчаться всі жахіття. Я волонтер, і навчити дітей розказати, що таке волонтерство на собственному примірі, як я це починала, в чому ми рухаємося, і допомогти дітям об'яснити задачу волонтерського движення в нашій країні, на собственному примірі, розказом, допомогти їм в цьому преуспівати. Где-то уже 8 лет, потому что начиналось с детских домов, а потом оно уже в связи с ситуацией на Украине с 14 года войной, оно усугубилось и перетекло еще в сторону зоны помощи АТО, людям-переселенцам и плюс людям, живущим в серой зоне, есть такое понятие, люди, не выехавшие оттуда, и мы стараемся туда помочь. У нас Марьинка, Красногоровка, у нас вообще сектор М, это наш сектор, куда мы посещаем ребят, жителей, і ми стараємося всячески допомагати.
Дітки молодці, сьогодні вони дуже постарались. Я щиро сподіваюся на те, що подарунки, зроблені руками дітей, дійдуть до своїх адресатів. Зараз зайдемо в клас, де відбуваються заняття з тактичної медицини. Тихенько зайдемо. І починаємо перемогу. Після штук у нас накладений, і ми починаємо накладати декорацію. Військовослужбовці є ось такі цікаві сумочки. Там є одна із розробок – тактичний слінг. Що це таке? Ось ви бачите, 5 кілець. Одне з найпоширеніших – це ось таки машина. Ми одягаємо на ноги, одягаємо на руки. І в такому стані ми можемо нашого пораненого ось так евакуювати. Тягнемо так раз. Із захопленням ми спостерігали за навчанням по наданню першої медичної допомоги пораненим бійцям на полі бою. І дуже корисним є те, що зараз ми можемо на практиці побачити всі основи надання такої допомоги від людини, який є не тільки засновником школи вихідного дня, але й досвідченим воїном АТО. Ми навчаємося сьогодні надавати медичну допомогу. Така медична допомога надається на полі бою, але вона і актуальна і в повсякденному житті. Коли людина може отримати травму в ДТП, їдячи на мопеді, велосипеді, від значної кровотечі більша частина людей, коли відкритий перелом або ще якісь можуть бути травми з крововиливом, треба швидко зупинити кров. Людина повинна знати, що 4 точки – це пахові впадини, передпліччя, накладаємо жгут ми накладаємо, з чого в нас є, це може бути, якщо десь в аптечці є, це може бути бинт, це може бути шарфік, взимку ще зараз є, наклали шарфік, зав'язали, якщо в нас є ручка, бо нема ручки, підкладаємо і починаємо крутити і затягувати таким чином, поки не зупиниться кров. У школі вихідного дня не ставлять оцінок, але найактивніші учасники отримують заохочення у вигляді фішок з певними балами. А в кінці, хто більше назбирає в школі балів, найактивніше, ми будемо запрошувати далі на наші заходи. Вони будуть допомагати нам проводити такі заняття. В інших школах? В інших школах. А зараз ми завітали до класу, у якому маленькі народні майстри, які своїми руками створюють новорічні подарунки. Це ще один предмет у незвичній школі. Ще одна наша така ідея, рух наш волонтерський дитячий, це діти-волонтери знову ж. Вони роблять сьогодні поробки для хлопців наших в АТО, які ми передамо. І приємне зробимо для них на новорічний подарунок, такий маленький. Це ангелочки, які будуть теж оберігати, як охоронці їх, і надавати таку теплоту. Вони м'ягенькі-м'ягенькі, будуть їх гріти, скажімо, маленькі, але дитячими руками. Ці поробки робити легко, і дивлячись на те, з яким натхненням створюють їх дітлахи, розумієш, що ці подарунки від чистого серця та з найкращими побажаннями. А найголовніше, що діти чітко усвідомлюють, для кого і для чого зроблені ці гарні янголята. Максим, ти знаєш, що ти робиш? Так, да, оберег. Оберіг, так? Да? Для кого? Для воїнів АТО. А поряд з народними майстрами працюють юні натуралісти, які вже на етапі завершення своїх поробок з натуральних матеріалів. Це невеличкі сувеніри, які також стануть подарунками для бійців АТО. У нас матеріали, виходить, у нас нитка льняна йде і от такий
сделан в виде подковки с обычного картона и уже сделан природный материал. У нас семена подсолнечника, самшита, семена, различные семена. Вот. А декупаж у нас проводился, декупаж у нас на спиле таких сосредиков, да, получается, обыкновенные спилики такие вот. И мы проводили такой декупаж, тоже такие маленькие сувенирчики на Новый год. На що тільки не здатна дитяча уява, коли йде мова про добрі справи. А коли ці справи зроблені своїми руками, ще приємніше. А нам час вирушати далі. Ребята, ви куди прийшли? Розкажіть, що тут відбувається? Ну, тут нас учать саблями оборонятися. Ну, оборонятися, а про козачество розказують. Там, що козаки там, як ходили вони, з яким оружием і так далі. Ще багато цікавого можна навчитись на майстер-класі під назвою «Козацький гард», який проводить Сергій Параскун. Заняття проходять у незвичній формі. Спочатку всі встають в коло, де Сергій розповідає про славетних козаків, як вони змінювали історію та які в них були традиції. Що таке побратимство, яку роль виконувала жінка в козацькій сім'ї та які обряди та традиції існували у козацькому побуті. Дивіться, у нас тут майстерня життя. Чому життя? Тому що ми даємо дітям ті речі, яким потрібно буде дійсно в житті. Тому що це все ігра, але ця гра, яка може їм знадобитися в майбутньому житті. Тому що всі вони майбутні воїни, всі вони майбутні захисники вітчизни. А це все росте з наших козацьких традицій. А потім тут почались справжні козацькі розваги. Дівчата брали активну участь у грі «Зніми шапку». Для неї потрібно мати дуже багато енергії, адже завдання гри полягає у тому, щоб першим стягнути шапку з голови суперника. Дійсно, видовище кумедне. Мені ще сподобалось, як хлопців вчили вітатись один з одним. А також цікавою була вправа, яка називається «Перетягни підкову». Це силова вправа, у якій треба міцно стояти на ногах. А разом хлопці і дівчата мали змогу поборотися на ножах та шаблях. Звісно, вони ж були безпечними. Здається, що такі вправи та розваги до вподоби учням. Мені, до речі, теж сподобалось. Діти в захваті. Вони могли за цей день, коли вони прийшли у школу, отримати знання з різних напрямків. Вони пройшли по колу всі наші майстерні життя, так як ми планували. Так, ідемо в наступний клас. Здоровий спосіб життя. Подивимось, що там. А там учні дуже уважно дивляться соціальний ролик. До речі, дуже корисний тим, що в ньому на прикладі багатьох країн світу розповідається про негативний вплив алкогольних напоїв, наркотичних речовин та комп'ютерних ігор. В ньому також підіймається проблема поведінки молодих людей у соціумі, намагання молоді ставати крутими та модними серед однолітків. Здесь сегодня в школе выходного дня мы занимаемся тем, что говорим детям о последствиях, рассказываем детям о тех мифах, которые существуют в обществе, мифы об употреблении наркотиков и алкоголя. Серед молоді це є розповсюджена проблема, яка сприймається ними як нормальне явище, а все починається з дитинства, особливо в наш час. Ты играешь все больше, потом ты для того, чтобы играть, отказываешься, чтобы пойти погулять. Потом ты для того, чтобы играть, не делаешь уроки, ты для того, чтобы поиграть, можешь прогулять школу, и потом это затянется, и ты уже не можешь себя контролировать. А все начинается с того, что ты иногда играешь. И нужно замечать этот момент, когда перерастает это все уже в проблему. Это тогда, когда ты отказываешься от тех вещей, которые нужно делать, это там слушаться родителей, хорошо учиться, делать уроки. У каждого есть секции определенные. Если какие-то вещи замещают то, что вы делали всегда, да, то, что хорошо, значит, это уже определенная проблема. Діти зосереджено слухали консультанта та охоче брали участь у дискусіях. Вони розповідали, чим їм подобається займатись, від чого вони отримують задоволення. Для них задоволення – це першість у навчанні, першість у спорті, це заняття різними видами хобі. І це дуже радує. А ми прямуємо далі.
Почувши ляски зброї, ми завітали до класу, де проходить, мабуть, найцікавіше заняття для хлопців – військово-патріотичне виховання. Від маленького до великого хлопці не тільки почули, що таке зброя, але й взяли її до рук і навіть змагались за першість в швидкісному збиранні та розбиранні автомату. А також на першій заряджали та розряджали магазин. О, а це знову Максим, який змінив своє амплуа та із волонтера перетворився на справжнісінького бійця. Взагалі ідея проєкту вражає своєю багатогранністю. Кожен має змогу долучитись до того, про що не розповідають батьки та вчителі, проявити свій хист і загалом знайти однодумців. І тут мені стало цікаво, як утворилась сама ідея створити таку школу. Школа вихідного дня виникла кожна в голові по-своєму. У мене вона виникла так, що це в суботу або в неділю ми збираємось, побратими, атошники, небайдужі люди до молоді, які хочуть змінити нашу молодь на краще, щоб наша молодь замінила те керівництво, тих правителів, які в нас зараз в державі, і була сучасна. В рамках нашої школи вихідного дня ми працюємо таким чином, щоб співпрацювати із державними програмами, тому що ми не можемо особлювати себе якось окремо. Є державна програма «Сокіл Джура». Ми вже проводили з неї і районні, і міські етапи. Ми працювали по школам, ми вели гуртки «Сокіл Джура». Тому дуже важливо, що ці всі речі дійсно починають об'єднуватись єдине ціле. Це буде таке комплексне виховання, тому що нашою метою після того, як ми навчимо дітей рік у школі, є бажання, намір, і ми повинні це зробити, вивести дітей у табір, щоб вони на природі, в лісі отримали ті практичні навички, які ми зараз їм розповідаємо. І ту ж саму безпеку життя, і ту ж саму тактичну медицину, і ту саме козацький гард, навіть козацьку кухню. Це ми все зробимо в дитячому таборі. Хлопці, сьогодні відбувся такий масштабний захід. Давайте зробимо висновок, що кому сподобалось, а можливо, що кому не сподобалось. Ну, мені сам більше сподобалось про козаків, про їхню історію, ну і тому подібне. Мені сподобалось робити вироби для наших солдатів в АТО. Мені сподобалось про козаків дуже все. Тобто є бажання, да, і козацького гарту навчитися, да, і козацьким правам, і знати, що таке національна бойова традиція, так, гопака того вивчити і таке інше. Так, ну все, будемо працювати. Молодь, ви що скажете? Мені сподобалося розповсюджувати козачі бойові традиції на територію Карбельного району та за його, та за межами цього району. Мені сподобалося розбирати магазин в автоматі. Мені сподобалося все про козаків. Мені сподобалося все про воєнну тематику. Мені сподобалось працювати з дітьми. Мені сподобалося, як військові вчили нас отримати першу допомогу. Мені козацькі розваги. Тобто всім все сподобалось? Да. Да. Угу. Якісь побажання, пропозиції? Побольше приїжджати. Чи все ідеально? Чи нам до вас частіше, чи ви до нас, може, постійно? Ви до нас? Ви до нас? Ну, ми дивіться, ми з вами вже працювали минулого року, можемо тоді і цього працювати. Ну, я ж кажу, хлопці, це все залежить від вас. Якщо буде до вас таке ставлення, що ви приходите постійно, будемо, то будемо працювати, будемо з вас робити справжніх козяків перед майбутнє життя ваше, самостійне, доросле. Хтось може стане військовим, хтось може стане поліцейським, але це все професії, які потрібно. Чоловічі потрібні. Потрібні чоловічі професії. І ви потрібні знати, що ви на вас надія, тому що ви наше наступне покоління. А на такій гарній ноті ми завершуємо нашу програму. Чекайте нових випусків!
зустрічі!